Вітаємо, ви дивитесь телеканал «Миколаїв». Це «Звіти наживо» – всеукраїнський проєкт команди UA «Суспільне мовлення» та громадського руху «Чесно». Також ви можете слухати нас в прямому ефірі на українському радіо «Миколаїв» на частоті 92 FM. Тема сьогоднішньої програми – процес децентралізації Баштанська об'єднана територіальна громада. Чим живе Баштанська ОТГ, на що виділяються і витрачаються кошти, та з якими проблемами стикається громада, ми дізнаємося з перших вуст. У нас в студії звітує голова Баштанської об'єднаної територіальної громади Іван Рубський. Вітаю вас. Вітаю. Будь ласка, дивимось визитівочку. Іван Рубський, голова Баштанської об'єднаної територіальної громади, здобув вищу економічну освіту в Одеському сільськогосподарському інституті. Спеціалізація – бухгалтерський облік у сільському господарстві. Після закінчення навчання працював за фахом у колгоспах Миколаївської та Одеської області. З 1978-го працював у Баштанській райсільгосптехніці. З лютого 1985-го розпочав роботу в Баштанській районній державній адміністрації. Начальником фінансового управління, заступником та першим заступником голови районної державної адміністрації. З травня 2008 по квітень 2014 голова Баштанської райдержадміністрації. З листопада 2015 голова Баштанської об'єднаної територіальної громади. Одружений, має двох синів. Дякую. Сьогодні разом зі мною в студії працює журналістка Катерина Лисюк. Ми працюватимемо в прямому ефірі 52 хвилини, вже трохи менше, до речі. Згодом ви, шановні глядачі, зможете долучитися до нашої розмови телефоном. Також запитання гостю будуть ставити наші гості-експерти в студії. Це Валентин Бойко, директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаємо, Валентине. Олена Позняк, регіональна представниця громадського руху «Чесно». Вітаємо, Олено. А також Ірина Роди. Член громадської ради при Миколаївській облдержадміністрації. Вітаємо, Ірино. І розпочнемо ми з відеосюжету про життя Баштанської об'єднаної територіальної громади від наших кореспондентів. Будь ласка, увага на екран. Баштанська об'єднана територіальна громада – одна з перших в області почала об'єднуватися навколо районного центру. Наразі громада налічує понад 22 тисячі жителів. На користь громад в умовах децентралізації змінились умови співпраці з різними гілками влади. Районна влада, ОТГ знайшли можливість виділити кошти, провести реконструкцію, ремонт цього відділення, закупити меблі. А меморандумом, яке було підписано на рівні облдержадміністрації, було передбачено підтримка гемодіалізних відділень. І тому зараз ми маємо якісний діаліз, наші пацієнти дуже задоволені, отримують якісні медичні послуги на місці в своєму районі. В умовах децентралізації в українській громаді з'явилась можливість залучати кошти закордонних інвесторів. Баштанська ОТГ однією з перших почала розробляти та втілювати у життя грантові проекти. Вливання коштів на регіональний розвиток відбувається на різних умовах. Здебільшого це співфінансування. Сфери інвестування та суми різні. Починаючи від кількох тисяч доларів, закінчуючи десятками, а нерідко й мільйонами гривень. За рахунок того, що тепер кошти залишаються на місцях, громада вкладає їх у розвиток інфраструктури, зон відпочинку, спортивних майданчиків тощо. В минулому році за рахунок субвенції, яку ми отримали за того, щоб ми об'єдналися, на Баштанку припало 800 тисяч гривень. І ми вирішили все-таки з депутатами, з громадською зробити тут парк імені Бойченка. На перспективу, тут у нас волейбольна площадка вже є, хочемо зробити тут корт тенісний, тут буде прекрасно стояти. Красиво заказали, навіть на днях поставить, красиву альтанку. Не залишаються без уваги школи та дитячі садки, в яких також поступово оновлюється матеріально-технічна база. Було повністю замінено харчеблок, придбана нова плита, замінено облицювальна плитка, замінено, якби ви бачите, витяжка найкраща, що дуже допомагає працювати, замінено водопостачання і, звичайно, гаряча вода для того, щоб мити посуд, для того, щоб була завжди гаряча вода. Замінено, придбано два холодильника і одна морозильна камера. Для більш продуктивного залучення інвестицій в громаді створили спеціальний відділ, спеціалісти якого займаються розробкою проєктів для залучення донорських фондів.
На сьогоднішній день маємо розроблену стратегію і намагаємось рухати в рамках цієї стратегії. Тобто це комплексний підхід до реалізації будь-яких заходів, чи це проєктна діяльність, чи це бюджет. Ну, взагалі комплексно намагаємось підходити до реалізації всього, що відбувається у нашій громаді. І маємо такі стратегічні напрямки, які першочергово потрібно вирішувати. Тому всі проекти, які на сьогоднішній день розробляє інвестиційний відділ, вони всі підлаштовані під нашу стратегію. Один з масштабних проєктів, який почали переносити з креслень на земельну ділянку, це будівництво басейного комплексу. Будується басейн, один з самих сучасних в Україні, самих енергоекономних, енергоефективних. Це буде 25-метровий басейн, 25 по длині, 21 по ширині майже квадратний. Значить, буде маленький басейн для діток і маленький басейн для отработки плавання. Тому стоїмость, вартість цього об'єкта 64 мільйони. Ось такий сюжет про життя Баштанської об'єднаної територіальної громади. І саме зараз ми надаємо слово вам. Пане Юрію, у вас 5 хвилин для монологу про ваші основні досягнення, про те, що було зроблено у 2017-му та половині 2018 року для покращення життя жителів вашої громади. Будь ласка, ми вас слухаємо. Я вам скажу, що наша громада існує всього-навсього півтора роки. Казалось би, за півтора роки багато і не зробиш, але, на мій погляд, це таки нам і депутатам, і керівництву міської ради, виконкому, і нашим громадським організаціям вдалося зробити дуже багато. Я вам скажу, що за рік взагалі, досвід нашої громади в тому, що ми, сьогодні було сказано, що я 33 роки працював в радіоадміністрації, тому ми на реформи працювали не один рік, з 2000 року, і було дуже багато зроблено, і готувалися до реформи. І сьогодні я хочу сказати, що забігаю вперед, що ми не тільки працюємо на об'єднання громади, а працюємо і на подальшу другу фазу – це створення госпітального округу, сьогодні ви затравили питання, і друге питання – значить, створення адміністративного центру. Тому сьогодні нас цікавить вже інвестиції не тільки соціальні, які показували, але більш таки серйозні і басейни, і реконструкція стадіону, і багато інших. І саме головне – економічний компонент – це розвиток промислового парку, який дасть нас можливість стабільно в нашій громаді працювати, значить, поповнювати наш бюджет і працювати на її розвиток. За цей рік, за минулий рік, дуже багато було потрачено коштів. Я хотів би сказати, що подякувати в першу чергу депутату Верховної Ради, народному депутату Вадатурському Андрію Олексійовичу, який завдяки ньому все-таки, він до нас прислухався, побачив наш план стратегічного розвитку і дав нам кошти на побудову цього прекрасного басейну, який, я сказав, що один з самих сучасних сьогодні в Україні, саме енергозберігаючих. Тому за минулий рік у нас перша копійка, яка була вкладена в нашу громаду, це створення інвестиційного відділу. Сьогодні не секрет, що ситуація економічно дуже складна в державі, але ми це розуміємо, тому сьогодні больших коштів для розвитку нас немає, але завдяки залученню інвестицій ми це питання, на мій погляд, успішно відпрацьовуємо. 50 мільйонів інвестицій за рік для одної громади – це дуже, я кажу, солідно. І тому інфраструктурна субвенція – більше майже 15 мільйонів ДФРРські проєкти. Сьогодні залучено більше 10 мільйонів. В минулому році було по інфраструктурної субвенції, завдяки тому, що ми об'єдналися. І ми всі кошти, було сказано, 800 тисяч дали на Баштанку, то, що припало. Інші всі пішли на суспільні потреби і на розвиток наших сільських громад. Тому багато об'єктів соціальних, і садочки, і школи, і будинки культури приведені, почали приводити порядок в наших сільських громадах, які не могли можливо це зробити до об'єднання. Наші комунальні підприємства останніх 30 років практично не отримували ні жодної копійки. В минулому році була зроблена революція, тому що придбано сучасний англійський екскаватор, придбано два трактори, причепи, багато іншої техніки і спеціальної. Тому сьогодні наші комунальні підприємства мають можливість дійсно обслуговувати, надавати якісні державні послуги по благоустрою наших населених пунктів. Основна задача сьогодні влади – це надавати якісні державні послуги освіті, медицині, культури. В цьому плані ми сьогодні привели в порядок
соціальну сферу і продовжуємо через Мінекономрозвиток, через інфраструктурну субвенцію, ДФРР проекти. У нас ми працюємо сьогодні тісно з проектом «Добре», який маємо вже три проекти реалізовані і два сьогодні в стадії реалізації. Тому, значить, на мій погляд, ми задоволені сьогодні реформою, вона дала нам новий поштовх, і ми сьогодні дійсно працюємо на розвиток нашої найбільшої громади, яка створена в Миколаївській області. Дякуємо вам. Шановні глядачі, ви можете зателефонувати нам в студію та також поставити свої запитання гостю за номером 0512-47-74-72 або поставити запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. Я поки передаю слово нашим гостям і експертам в студії. Будь ласка. Валентин Бойко. Доброго дня, студія. Я хочу сказати, що Баштанська об'єднана територіальна громада – одна з двох громад, які об'єднались в Миколаївській області саме по перспективному плану. Тобто Баштанська об'єднана територіальна громада наразі існує в тих кордонах, які відповідають баченню держави щодо спроможності об'єднаної територіальної громади. Хочу нагадати про те, що відповідно до чинного законодавства, апріорі, за визначенням, громада має бути спроможна. І основна мета реформування місцевого самоврядування – це зробити такими громадами, щоб вони відповідали цим критеріям спроможності і забезпечити повсюдність місцевого самоврядування. Іван Васильович, у мене таке запитання. У вас є певні успіхи, ви найближчі півтора роки показуєте такі солідні результати. Скажіть, будь ласка, чи є думки щодо експансії на сусідні території, і скільки у вас там і Привільненська, скажімо так, квазі поки що об'єднана територіальна громада, і Мар'ївська, це білі зони. І там процеси відбуваються або вайлувато, або взагалі там в замороженому стані. Відповідь, будь ласка, на це запитання. Дякую за питання. Я хочу сказати, що експансії ми ніякої не готуємо. Сьогодні є закон про добровільне об'єднання громади, тому ми даємо можливість громадам при бажанні об'єднатися. Я вам скажу, що чесно, коли ми почали процес з вами об'єднання, ви нам дуже багато допомагали. Пам'ятаєте плани «Один район, одна громада», але Баштанський район – це специфічний район, це найбільший район Миколаївської області майже в Україні. Практично це два райони, як кажуть, об'єднаних в свій час. Тому сьогодні основна задача децентралізації – це надати акцент державної послуги. Враховуючи, що це дійсно питання номер один болюче – це дороги, які відсутні сьогодні, і комунальні, і державні, і, знаєте, між селами. І тому сьогодні взяти людей, об'єднати, я думаю, много ума не треба, але дати їм ради і дати ті послуги, ті очікування, які люди чекають, це дуже складно. Тому ми сьогодні даємо можливість всім, згідно перспективного плану, об'єднатися. Але ми не виключаємо, що при бажанні, якщо хто до нас хоче приєднатися, як бувший керівник району, я керував свій час районами дуже довго, тому теж дуже багато зробили спільно, тому ми готові, як кажуть, прийняти. Тому штучного об'єднання ми, тим більше за Інгульської зони, ми цього не робимо, тому що дійсно це пов'язано із медициною, і опорними школами і так далі. І сьогодні в таких умовах немає змоги дати акцент державної послуги. Дякую. Ще питання? Пане Іване, дякую вам за звіт. Ви вже в своєму звіті затронули трошки питання грошей. У мене теж питання по грошах. Чи вистачає вам освітньої субвенції для фінансування всіх навчальних закладів вашої ОТГ? І чи не збираєтесь ви закривати школи в якихось населених пунктах? Дякую за питання. Коштів дійсно ніколи не вистачало. Я 33 роки працював і в радянські часи, і цей період останній. Коштів сюди не вистачає. Але я вам скажу, що сьогодні субвенції і, по-перше, скажімо, що наш бюджет прийнятий дуже напружений. Ми практично взяли, фактично виконання минулого року, взяли солідний, кажуть, рост, зріз бюджету. І крім того, навіть включили бюджет і бюджет розвитку. Тому ми закрили всі буквально питання. У нас сьогодні основні питання захищені статті всі забезпечені. А розвиток, ми, я вже казав, будемо працювати за рахунок інвестицій, за рахунок залучених донорських коштів. Ще питання? Так, я попрошу, щоб нам показали слайди щодо фінансування.
вашої громади. Дивіться, за минулий рік і за теперішній. Олена вже сказала про фінансування освіти, що воно зменшилось, але охорона здоров'я також зменшилась, фінансування охорони здоров'я. Чому так? Охорона здоров'я, я би не сказав би, що вона зменшилась. Вона фактично зменшилася, це за рахунок розвитку, значить, медицини. Я вам скажу, що я вже затронув питання госпітального округу, і я вам скажу, що у 17-му році, у 16-му році було потрачено, значить, власних коштів інвестиційних на розвиток медицини 25 мільйонів. Значить, у минулому році було 13, і теж в основному інвестиційні. Тому вони дійсно менше, але значить, само фінансування, воно, значить, не зменшилось. Сьогодні я вам скажу, що ми співфінансуємо медицину, ми її не розділяли. Ми маємо амбіції на госпітальний округ, і тому сьогодні ми прийняли на баланс свої основні засоби, але, значить, віддаємо те, що положено, значить, і субвенція медична, і з місцевого бюджету. І ми дуже хорошо було сказано, значить, в кліпі, що ми співфінансує медицину, тому ми просто працюємо на її укріплення, тому що у нас розділяти сьогодні немає можливості і необхідності, бо ми маємо плани створити госпітальний округ для того, щоб її розвивати. Сьогодні співфінансують не тільки фінансує районний бюджет, на якому вона є, але і ми свої субвенції даємо, значить, делегуємо, і крім того, на розвиток теж даємо ми кошти, і навіть ті сільські ради, які ще не об'єдналися, тому що кожному хочеться, щоб був госпітальний округ, це будуть приближені послуги для всього населення бившого району і об'єднаних, і необ'єднаних громад. Я зрозуміла. Таке саме питання щодо житлово-комунального господарства і культури знизилось. Чому так? Адже щодо культури, культура на селі зараз, можна сказати так, що знаходиться не в дуже гарному стані. Можливо, в вашому районі краще, тому менші суми на неї виділяються цього року. По культурі я би теж сказав би, що у нас сьогодні зменшення як такого особо немає, тому що в нашому бюджеті об'єднаної громади ми сьогодні теж та сама ситуація по будинку культури. Ми його тільки прийняли на баланс, ми опять же співфінансуємо 70% іде з ОТГ і 30% із необ'єднаних громад. Тому сьогодні дефіциту бюджету у нас немає. Пов'язано теж із того, що ми більше давали на розвиток. Тому що сьогодні у нас багато питань, і далі будемо казати про дороги, про інші питання, тому ми, значить, іменно захищені статті зменшення нема. По розвитку є, бо ми направляємо на інші, значить, на інші статті розвитку. Питання з Фейсбуку, можливо, є ще? Чи Валентин, да, будь ласка, є ще питання? Іван Васильович, скажіть, будь ласка, от в середині 90-х років ніхто не знав такого села Поляниця і Поляницької сільської ради, але зараз весь світ знає Буковель. Знайшлась така когорта сміливих людей, яка втілила все мріяне. Скажіть, будь ласка, за сприятливих обставин, коли ми, Миколаївський Буковель, на теренах Баштанщини вже введемо до ладу і приймемо в експлуатацію. Можливо, за рахунок цієї передачі ви запросите інвесторів, зацікавлених осіб, для того, щоб це відбулося якомога швидше? Я вам скажу, що бивший Баштанський район, сьогодні об'єднана громада і, значить, не об'єднана. Вони дуже цікаві. Сьогодні дійсно у нас на дуже низькому рівні, не тільки у нас, а майже в Україні, значить, зелений туризм, на жаль, на півдні, він сьогодні поки що не розвинутий. Я вам скажу, що Баштанський район унікальний, тому що у нас сьогодні ми над цим питанням працюємо, відпрацьовуємо вже зелені маршрути, і для цього у нас є. У нас, ви знаєте, що і Христофорівка, і Піск, і Константинівка – це бивші Аркасовські края. Сьогодні там є у нас і, знаєте, культурний центр, де сьогодні є і музей з речами ще тих времен сім'ї Аркаса, значить, є картинна галерея, значить, є багато інших питань. І ми сьогодні відпрацьовуємо маршрути, починаючи з Мар'ївки, де народився 111-кратний чемпіон Радянського Союзу, Європи і світу з плавання. І басейн ми, до речі, будуємо, значить, якраз, значить, в честь нього, для того, щоб поставити туди, як кажуть, хочеш мати чемпіонів, будуй басейни. І тому сьогодні для нас це дуже важлива тема. Я думаю, що візитна карточка
Баштанки якраз будуть на цю тему, яку ми сьогодні не один рік працюємо. Ми сьогодні зробили все, не одну книжку випустили. Значить, пам'ятні знаки, пам'ятник, музей прекрасний. І сьогодні, коли ми проводимо міжнародні змагання, сьогодні знають нашого бочика в всьому світі. Минулому році він занесений у кімнату слави Сполучених Штатів Америки. І ви знаєте, Віталій Кличко туди попав, тому ви стоїть на рівні з такими титулованими спортсменами. І сьогодні ми це питання, значить, відпрацьовуємо. У нас буквально 11.08 в цьому році, значить, буде проводиться, значить, фестиваль байкерів. Це теж дуже важливо. Нам сьогодні проект «Добре» дає можливість, фінансує його для того, щоб ми його провели. І вони сподіваються, і я сподіваюся, що ми подальше будемо своїми силами вже теж популяризувати наш Баштанський район, Христофорівський ліс якраз, значить, той самий Аркасовський край, і ми теж, що таке фестиваль, це залучення людей, фінансів і так далі. Тому цим питанням, я думаю, що Баштанка, вона сьогодні відома, але, значить, є перспектива, що ми зробимо відомою на всю Україну. Супер, ми вам бажаємо тільки удачі в цьому питанні обов'язково. І у нас ще є питання з Фейсбуку, да? Будь ласка. Пані Світлана, як я розумію, вона жителька Баштанського ОТГ. Які насправді зміни відчули села Баштанської ОТГ після об'єднання, окрім тих, що вони забезпечили собі самостійно до об'єднання? Я вам скажу, що я почав би з самого початку. Перше, що було зроблено, це розроблений план стратегічного розвитку громади. І нам допомагали спеціалісти і, значить, проєкту «Добре» з USAID, і поляки, значить, які мають вже досвід, написали три стратегічні плани і успішно реалізовані. І ми були, значить, в Польщі, бачили громади, де на 5 тисяч менше населення, на 7, чим у нас. Але те, що там зроблено, це дійсно революція. І тому все, що ми хотіли і мріяли годами, написано в плані стратегічного розвитку. І тому сьогодні перший документ є затверджений до 2025 року, план стратегічного розвитку, в якому є сьогодні і той самий басейн, і є там промисловий парк, над яким ми сьогодні працюємо, значить, дуже серйозно, який дасть нам перспективу. І всі сьогодні, і по комунальні підприємства, я ще називав, і ремонти нашої соціальної сфери, тому всі наші проблеми, в тому числі і дороги і так далі, включені в цей стратегічний документ. І перше, що ми зробили, я вже казав, не то, що відновили, ми створили, його при міської раді не було, значить, інвестиційного відділу, який сьогодні є один із кращих. Ви бачили виступлення начальника відділу. Сьогодні там працює 4 талановитих, значить, представників молоді, які сьогодні успішно з нами реалізовують ці всі проекти. Тому у нас є перспектива. І я хочу сказати, що за рік, я назвав там ряд моментів, що ми зробили, але ще, крім того, опять же, завдяки і народному депутату нашому Водотурському Андрій Олексійовичу, був вдячний, ми за рік зробили площадки дитячі по всім населеним пунктам. І саме радуються села, де по 100 чоловік населення. У них ніколи такого не було, сьогодні вони в захваті, це саме вдячні, кажуть, жителі. Крім того, мультимедійні комплекси теж у всіх школах, навіть в маленьких, де по 30, по 40, по 50 дітей, теж інвестували, бо у нас вони були тільки в Баштанці. Тенісні столи, міні-полі сьогодні, значить, на стадії завершення у Баштанці. Почали проєкт, значить, по басейну на 64 мільйони. В минулому році, в грудні, ми за місяць освоїли 6 мільйонів. Сьогодні у нас є вже фінансування 13 мільйонів. До кінця року думаємо, що ще 21 мільйон поступить завдяки народному депутату, значить, грошей на будівництво цього басейну. Сьогодні у нас випущено, ми сьогодні дали дуже багато коштів на витрати ПКД по всім громадам. І сьогодні у нас ще один назриває один проєкт, значить, реконструкція стадіону. Біля 100 мільйонів гривень. Тому плани дуже здорові, багато зроблено, але на перспективу наші є дуже великий заділ. Ну, ви дійсно, що великий обсяг роботи, ту, яку ви зараз робите, і вона заслужує поваги. Це класно, коли є такий розвиток. І саме те, що маленькі села не залишилися поза увагою, це надзвичайно гарно. Тож давайте будемо рухатися далі. Дякуємо вам зараз. І перейдемо до проблемної частини нашої програми. Топ-проблема року, так сказати. Наша команда виявила для себе дві проблеми.
традиційно для Миколаївщини – це дороги, ну, це кругом нашій області, на жаль. І друга – це затримка будівництва великого басейну на території міста Баштанка. Тож розпочнемо з доріг. За які саме дороги несе відповідальність влада ОТГ Баштанської та в якому стані вони зараз? Сьогодні наше населення привикло, що я був головою адміністрації, ставили перед мною питання і державні дороги, і обласні, і наші міські. І по цей день звертається до мене в громаду по всім дорогам. Ви знаєте, що згідно чинного законодавства сьогодні ОТГ і сільські ради об'єднані відповідають тільки за комунальні дороги. Комунальні дороги – це ті, які у нас на балансі, тобто ті, які знаходяться в межах населених пунктів. Баштанка і наші громади, які сьогодні об'єднались. Стан доріг, скажемо м'яко так, хотілося б, щоб були кращі, але які від нас, як кажуть, залежить, які з кошти ми виділяємо. На жаль, скаржаться наші мешканці, що кожен рік робимо одні й ті ж дороги. Є артерії, ви знаєте, де постійно їздять люди. Із села приїжджають, до РЕСу, до лікарні, до шкіли і так далі. Тому ми кожен рік їх підтримуємо. В цьому році депутати ми все-таки рішили, обійшли всі проблемні дороги, вибрали саме, як кажуть, проблемні. Ми сьогодні працюємо, це і побажання, як кажуть, населення, і наших депутатів. І тому працюємо, прийняли колективне рішення, і ті дороги, які сьогодні наші, ми там робимо. Що стосується державних, це компетенція, слово «державне» вже свідчить про те, що держава відповідає за дороги. Хотів би подякувати сьогодні все-таки керівництву області, що дороги державні все-таки робляться. Ви знаєте, саму проблемну дорогу у нас Миколаїв-Дніпро. Ви знаєте, що з Казанки вже до половини дороги до Новобугу зроблено, з Новобугу половина до Баштанки. Сьогодні приємно, що підійшла техніка із Баштанки, йде на зустрічу до Новобугу. І в цьому році є плани цю дорогу до Новобуга зробити. Це вже, як кажуть, великий прогрес. На наступний рік у нас Баштанки 6 кілометрів дороги ми зробили і раніше, год 5 назад, вона хороша. Далі сподіваємося, що на наступний рік підемо вже, яка в сторону Миколаєва. Проблема друга – дороги між селами. Це саме велика проблема. Сьогодні є села, де, на жаль, не ходять автобуси, це дає незадоволення людей. Сьогодні проблема із дорогами, із шкільними автобусами туди пустить. Тим більше ми створили дві опорні школи, і сьогодні під сумнівом, як вони будуть працювати. Тому сьогодні ці дороги, ми чекали, що все-таки з 1.01 передадуть їм громадам, як обіцяли, подали їх на обласний рівень. Сьогодні ми працюємо з обласним керівництвом, ми знаємо, там теж проблеми з подрядчиками і так далі, але буквально за 10 днів обіцяють провести, вже провели тендер, зараз іде підписання угоди і обіцяють нам все-таки наші дороги. Не обіцяють нам асфальт, але зробити їх проїжджим для того, щоб можна пустити автобуси і вези дітей. Дякую. Вичерпна така відповідь. Може, є запитання у експертів? Будь ласка. Жителі району, ви згадали в своїй відповіді, що немає сполучення автобусного між населеними пунктами. Тобто деякі жителі деяких сіл взагалі не можуть транспортом дістатися до Баштанки, окрім винайняти там автомобіль, якщо він є в тому селі. Як ви плануєте цю проблему вирішувати? Тобто до лікарні люди не можуть приїхати, тому що не ходять ні маршрутки, ні автобуси, жодний транспорт. Дякую за питання. Я на них і відповів, бо дороги між селами – це, звичайно, наш рівень області. Я думаю, що області теж піклуються про те, бо теж нарікання, незадоволення і населення, і місцевої влади, і обласної. Тому ці питання будуть вирішені, коли будуть зроблені ці дороги. Ми готові сьогодні, почну дороги, незважаючи на те, що у нас ресурс обмежений, все-таки прийняти участь в співфінансуванні, і депутати на цьому наполягають. Тому все залежить від того, коли зайде подрядчик, і будемо ці питання відпрацьовувати. У нас багато місць, де в нас погані дороги, або де їх взагалі немає. Дороги ж проїжджаємо, можна ж по них проїхати? Чи вони взагалі відрізані від районного центру? Дякуючи тому, що ми живемо на півдні, то літом більш-менш є типові дороги і так далі. Але починається скоро осінь, а там почнуться 5
сильні великі проблеми. Я все-таки сподіваюся, що через 10 днів зайдуть, і ми, значить, ставимо питання, у нас саме проблемне сьогодні села – це направлення Новоіванівка, Палука, Сергіївка, значить, і Піска. Якраз наша громада кругом Баштанки. Там дороги практично відсутні. Тому літом перебитися можна, і люди не дуже скаржаться, на зиму це будуть проблеми. Тому я ще раз повторюю, що сьогодні заїжджають бригади, ми будемо з ними вирішувати питання удешевити, щоб більше зробити об'єму, значить, залучити наші місцеві ресурси і та сама жерства і так далі, місцеву техніку. Тому ми сьогодні над цим питанням працюємо. Проблеми дійсно в ті направлення, які сказав, значить, не у всіх, але половина з них взагалі сьогодні автобус не ходить. Це проблема. У нас є в планах, все-таки ми сьогодні відпрацьовуємо, появиться, якщо появиться ресурс фінансовий, на сьогоднішній день ще у нас його немає, бо ми сільськогосподарські райони, в основному гроші поступають в другому півріччі. Все-таки будемо думати про те, що купити може один комунальний автобус для того, щоб його пускати хоча б в ті села, хоча б раз в неділю, щоб люди могли виїхати в лікарню, значить, щоб студенти приїхали там до батьків і так далі. Тому цим питанням ми теж вже думаємо, як своїми силами його вирішити. Ще як похідна від цієї проблеми з дорогами, жителі Явкіно бажають створити власну бригаду пожежну, тому що пожежна бригада знаходиться в Баштанці, до Явкіно їй далекувато їхати. Чи є така можливість створити пожежну бригаду в Явкіно? Питання цікаве і треба робити. Це питання ставить перед нами і Державна пожежна служба. Значить, сьогодні ми пишемо проєкт інвестиційний, якраз хочемо зробити, тільки це не Явкіно, а село Добре, яке там недалеко Явкіно і та зона. Ми хочемо зробити, значить, сучасну, вже, як кажуть, пункт, там, ви знаєте, входить там пожежна, медицина, поліція. Значить, тому ми над цим питанням працюємо. Сьогодні проєкт на виході, ми його будемо запускати власними силами, звичайно, ми його поки що не потягнемо. Значить, для того, щоб не було проблем великих з пожежної охорони, що нам під сили, ми сьогодні договорились з депутатами, хочемо купити хорошу, там є така прицепна бочка з насосом, яка, значить, навіть більше по об'єму, ніж пожежна, яка у нас трактора є, яка в случаї, не дай Бог, щось трапиться, щоб ми могли відреагувати дуже ефективно. А в частині пожежної, проєкт на виході, сподіваємося, що... Ви знаєте, що є державна програма якраз по підтримці цього напрямку роботи, тому через інвестиції в цьому плані працюємо. Дякуємо. Є запитання з Фейсбуку. Пані Наталя питає, коли будуть відремонтовані 12 кілометрів від траси на Баштанку до Христофорівки і від кого залежить вирішення цього питання? Там дорога, страх Господній. Якби у нас була тільки страх Господній на Христофорівці, я був би саме щаслива людина. У нас така сама ситуація на Добре, у нас така сама на Березівувате. Тим більше ми говоримо сьогодні про госпітальний округ. Між селами взагалі відсутні дороги ці обласного значення. І сьогодні все залежить, як буде знайдений ресурс, значить, областю і буде відремонтований. Я ще раз повторюю, що незважаючи на дефіцит фінансовий, ми готові, як кажуть, що від нас залежить, допомогти, значить, вирішити цього питання. Це питання, я кажу, через 10 днів заїзд бригади, подивимося. Звичайно, в плані той дороги, що ви назвали Христофорівської, немає. У нас є, значить, з Баштанки до Пісок, там часть дороги є нормальна, тому люди автобус з тої сторони ходять. Там, як кажуть, буде трохи пізніше. Дякую. Зараз я пропоную переглянути сюжет про те, як вирішують цю проблему у Веселинівській об'єднаній територіальній громаді. На прикладі їх. Будь ласка, увага на екран. Подивимося сюжет від наших кореспондентів. Один зі зразків дороги, яка на картах існує, а насправді є неприступною смугою перешкод – ділянка автошляху з Доманівки на Миколаїв, що пролягає через Веселинівський район. Транспорт, в тому числі пасажирські автобуси, віддають перевагу паралельній накатаній ґрунтовці. А оскільки йдеться про дорогу територіального значення, місцеві громади не мають прямих важелів для її ремонту чи утримання. Без області не обійдешся. Да. Якщо питання вирішується в плані передачі її на ТГ, тоді можна питання вирішити вже. Буде і місцеве фінансування, і фінансування вже
наших спонсоров, то есть арендаторов, можно всех подтягивать. О, все примут долевое хотя бы какое-то участие, потому что сообщение с района практически отсутствует. Хоча певні можливості для участі в ремонті подібних доріг об'єднана територіальна громада має. Принаймні, для фінансової участі. Вони можуть за кошти інфраструктурної субвенції, яка надається об'єднаним територіальним громадам за рахунок державного бюджету, брати участь у будівництві і фінансуванні дорожніх робіт, які знаходяться на балансі у облавтодорів і у інших організацій, надавати їм як співфінансування. Об'єднана територіальна громада, як така, отримує додаткові фінансові можливості. Раніше у нас препятствувало районне управління фінансів. Туди можна, туди не можна. Там так, там не так. Зараз ми набагато самостійніші, у нас своє фінансове управління, ми самі розподіляємо. На території Веселинівської об'єднаної територіальної громади, що займає значну частину району і налічує 12,5 тисяч жителів, вистачає проблемних шляхів. Минулого року провели ремонт доріг, якими здійснюють підвоз учнів до опорних шкіл. На ямковий ремонт 20 кілометрів автошляхів витратили близько 2,5 мільйонів гривень. При цьому переконалися в низькій ефективності залучення до таких робіт підрядних дорожніх підприємств. Занадто дорого. Я вам приведу простий приклад. Вартість одної години роботи грейдера з районного дорожнього управління складає десь порядка 1000 гривень за годину. Вартість нашого грейдера з урахуванням амортизації і топлива, яке ми на нього затрачаємо, плюс заробітна плата, складає десь близько 150-200 гривень. І вирішили використати кошти, які надає Кабінет міністрів для розвитку інфраструктури громад, на придбання дорожньої техніки. По першій черзі у нас закуплений автогрейдер, закуплено 2 трактора МТЗ, фреза дорожня, яка буде використовуватися для ямкового ремонту, для підготовки під ямковий ремонт. Закуплена у нас косарка обочин, щоб приводити в більш-менш нормальний пристойний вигляд наші дороги комунальної власності, а також закуплений асфальтовий каток. Друга черга у нас на сьогоднішній день наразі стоїть тема по проведенню тендерів для закупівлі. Його називають ремонтер, його називають рециклер асфальтобетонних сумішей, який як може переробляти і відпрацьований асфальт, який знімається з доріг, а також може виготовляти сам по собі свій асфальт з нового матеріалу. Також планують купити вантажний автомобіль та 2 трактори для забезпечення роботи так званого ремонтера. Сподіваюся, восени взятися за дороги громади власною технікою. Але існує безліч шляхів, які не в першій і не в другій черзі на асфальтування. На таких ділянках створюють тверде покриття спрощеного типу, засипають щебеневою або вапняною сумішю і вирівнюють за допомогою вищезгаданого грейдера. І якщо дитячі майданчики, вуличне освітлення тощо, Веселинівська об'єднана територіальна громада вже давно навчилася облаштовувати своїми силами, тепер планують навести лад і у дорожній сфері. Дякую. Отже, пане Іване, ваші думки щодо таких методів вирішення проблеми, відсутності автошляхів та сполучення з тим же районним центром? Я вам скажу, що колега, яка відпрацює, там є багато питань, тому що сьогодні створити комунальні підприємства і так далі, але воно повинно сьогодні, ви знаєте, все йде через Прозоро, тому ми попрацюємо, знаємо, як вони вирішують ці питання. Значить, до речі, по техніці ми теж сьогодні з депутатами вирішили, написали питання, у нас сьогодні в планах є теж придбати техніку. Звичайно, для наших комунальних доріг це буде проще, хоча вони теж йдуть через тендер, але дійсно для здешевлення, я думаю, що якраз ті самі Прозоро будемо виігрувати через здешевлення, значить, самої роботи. Тому в цьому напрямку теж працюємо. Ще одне ключове. Є питання від експертів, так? Будь ласка. Ви просто згадали про створення комунального підприємства. У нас в ОТГ Баштанській, я кажу нас, бо я звідти родом, є комунальне підприємство «Добробут». Я знаю, що ви, ну, влада ОТГ, ініціювали створення додатково дочірніх підприємств 3. Перше питання, з якою метою? І друге питання, чи не здається вам, що фінансування з бюджету комунального підприємства, яке на сьогоднішній день єдине виконує роботи з лісозаготівлі, з догляду благоустрою, з догляду за кладовищами, покосу трави,
що це не дає економії коштів за рахунок того, що ви могли б розбити, наприклад, роботи на менші лоти, на менші закупівлі і надати змогу і тим же жителям сіл приймати участь в торгах, і іншим організаціям, і це була б конкуренція між ними, і це була б економія бюджетних коштів, якби вони між собою торгувалися і знижували ціну. На сьогодні цього не відбувається. Ну, ви немножко дали відповідь самі на свої запитання. Я вам скажу, що чому розбили на, як ви кажете, на лоти, на з одної організації зробили 4. Я возив делегацію у дуже хорошу, успішну громаду, знаєте, мабуть, Сумська область, Тростянець, керівник там Бова Юрій Іванович. Значить, і ми там побачили, що він створив із своє комунальне підприємство 4 для того, щоб уйти з ПДВ, щоб удешевити, як кажуть, ціни для того, щоб більше робити об'єму, у своїй громаді. Ми це теж зробили. Воно дійсно нам дало ефект, якраз те, що ви кажете про економію бюджетних коштів. По тендерам не так просто виграти, тому що комунальне підприємство має ліцензію і має відповідну техніку і так далі. Селами між собою конкурувати нема чим, тому що це одна громада, по-перше. По-друге, сьогодні наше комунальне підприємство працює не тільки на Баштанку, працює на всю громаду. Я вам казав, що ми закупили багато техніки, в цьому плані ми ще продовжуємо роботу. Сьогодні дійсно хочемо купити той самий грейдер і машину грузову для перевозки строїтельних матеріалів на дорогі. Тому в цьому напрямку ми працюємо. Дякую. Питання в Фейсбук немає? Так, наразі. Тоді, якщо можна, я згадала так, питання. Ви проводили в минулому році, здається, конкурс на проєкт знаку при в'їзді до Баштанки. Там призовий фонд був, здається, 10 тисяч гривень. А яка доля цього конкурсу? Чи є переможець? І коли ви плануєте реалізувати цей проєкт, який переміг? Переможця немає, тому що прийняв участь один учасник. Це Бондаренко Олександр Іванович, відома людина. На мій погляд, непоганий проєкт, але 800 тисяч, на мій погляд, дуже дорого. І тому виконком, депутати вирішили об'явити повторно. І ми зараз повторно вивели конкурс, працюємо в цьому напрямку. Добре, дякуємо. Рухаємося далі. І ще одне ключове запитання проблемне – це затримка будівництва великого басейну на території міста Баштанка. Рішення про будівництво басейну підказала, як я розумію, сама доля, адже саме там народився всесвітньо відомий пловець, король батерфляю Семен Бойченко. Давайте зараз переглянемо короткий сюжет, фрагмент програми «Місто майбутнього». Будь ласка, увага на екран. Якщо хочемо мати Бойченків, завжди мати басейн. Бажаючі є і дуже багато. Ми беремо участь в змаганнях і в обласних змаганнях, де наші і діти, і дорослі плавають. Тому бажаючі є і потреба є. Тому басейн дуже потрібний Баштанці. Планують завершити будівництво влітку наступного року. Отже, пане Іване, що сталося? Що стало на заваді відкриття басейну і завершення проєкту? Нічого не сталося. На жаль, є у нас великий, маленький відсоток людей, жителів, які кричать на всіх інстанціях, що не потрібен басейн і так далі. Але я вам скажу, що 90% населення чекають і дзвонять кожен день, чому басейн сьогодні не будується. Чому не будується басейн? Міська рада виділила 4 мільйони, обласний бюджет виділив 6 мільйонів. Сьогодні депутат Верховної Ради 3 мільйони на виході грошей, тому ресурс є, роботи сьогодні відновлення. Ми планували, звісно, першу частину зробити до травневих свят. На жаль, не вийшло, тому що фінансування, яке дало навіть обласний бюджет, він розбитий аж по грудень місяць. Державні кошти, завдяки яким сьогодні інвестиції будуються, взагалі до грудня місяця. Тому все пов'язано просто із помісячною розбивкою. Тому на сьогодні це питання 13 мільйонів є. Ми роботи почали, тому думаю, за місяць-полтора ми його відкриємо першу частину. Відкритий він буде вже існувати з підогрівом. До кінця року повинно ще 21 мільйон поступити. Основна частина буде зроблена, а вже наступному році останеться там десяток мільйонів. Ми його завершимо повністю. А яким саме чином фінансується цей проєкт? Хто дає на будівництво кошти? Адже заявлений кошторис проєкту – це грандіозна сума, це 64 мільйони гривень.
Я вам скажу, що він дорогий цей об'єкт, тому що він дійсно сучасний. Сьогодні я вам скажу, що арифметика така. Ви бачите, що в Миколаєві сьогодні йде, де, на жаль, деякі басейни закриваються, то що не можуть обслуговувати. Баштанка не такий великий, громада наша не така велике місто і громада. Але це дійсно сучасний, тому що він весь в батареях, всі приміщення, навіть гостинічний комплекс, який будується поряд із басейном, навіть стіни його сьогодні в сонячних батареях, які самі сучасні, які дають електроенергію навіть у несонячну погоду. Тому арифметика, як показують фахівці, що він сьогодні практично ще дасть якісь навіть і прибутки. Ми на прибутки не претендуємо, дай Боже, що він сьогодні себе самоокупав і працював. Фінанси, ще раз повторюсь, які сьогодні йдуть на фінансування, йде соцекономрозвиток завдяки народному депутату Вадатурському Андрію Олексійовичу, основна маса. Значить, крім того, область теж дала 6 мільйонів, це 10% від фінансування. І ми сьогодні в цьому році вже дали 4 мільйони. Тому основна – це державні кошти, ну і співфінансування. Хочеш мати, треба співфінансувати. Це закон всіх інвестицій, ви знаєте, без фінансування нічого не буває. Звісно. Я хочу нагадати нашим шановним глядачам, що ви можете зателефонувати в студію на прямий ефір за номером 0512-47-74-72. Поставити запитання саме тут, гостю наших звітів, або залишити своє запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. І хочу запитати в експертів, чи є якогось питання? Є, так, будь ласка. Ну, перше запитання у мене. Чи ви задоволені, Іван Васильович, підрядником, що виконує роботи з будівництва басейну? Я дуже задоволений, тому що 6 мільйонів гривень, які дали нам практично в грудні місяці, освоїть з нуля, це тільки може зробити дуже серйозний подрядчик. Тому що там і подрядна організація, і проєктна, практично вони там якось пов'язані, тому вони дуже оперативно відпрацювали питання і проєктної документації, і початку будівництва. Я вам скажу, що народний депутат нам запропонував ці 6 мільйонів. Я взявся із громади робити з депутатами цей об'єкт. Я вам скажу чесно, що хоча я завжди впевнений і з таким апетитом ждав цей об'єкт і так далі, я десь немножко сумнівався, зробимо, не зробимо. Завдяки сьогодні солідному подрядчику це питання відпрацьовано дуже швидко. І сьогодні починаються роботи, видно, що там темпи будуть і будуть забезпечені і якість, і терміни будівництва цього басейну. Бо я вам скажу, що більше того, у нас дуже багато проєктів, і ДФРРівський, і так далі. Попадаються несерйозні подрядчики, від них залежить дуже-дуже багато. Мало того, що якість роботи ще і, як кажуть, затягують і так далі. Тому по басейну у нас сумнівів нема. Подрядчиками задоволені. Тобто ви переконані, що в кінці 2019 року басейн запрацює? Я переконаний, що подрядчик це зробить і раніше, якщо будуть кошти. Тому сьогодні вся робота спрямована на залучення коштів. Тому народний депутат нам сьогодні допомагає. Значить, що від нас залежить, ми теж будемо співфінансувати. Дякуємо, що область залучила до цієї роботи. І сподіваюся, що він все-таки гроші, як обіцяв, він їх зробить. Дякую. Іван Васильович, скажіть, будь ласка, у вас посередині міста величезна водойма, да? Які плани щодо благоустрою? І наскільки я знаю, у вас дуже розвита гребля, да, у вас є певні успіхи. Розкажіть, будь ласка, 2-3 речення стосовно цього. Я вам скажу, що сьогодні у нас є дійсно центральний ставок, це наша гордість. І з першого разу, коли їдеш, всі восхищаються, який гарний ставок. Але я вам скажу, що там є проблеми. Сьогодні якість води. Сьогодні аварійна сама дамба, сьогодні вона потребує там благоустрою і так далі. В минулому році ми написали проєкт, дали кошти на проєктно-кошторисну документацію і, дякуючи обласному керівництву, дали 6,5 мільйонів на ремонт якраз цієї аварійної дамби. Спілка рибаків, які вони створились, скажімо, стихійно, не дали доробити роботу, тому що згідно проєкту треба було випускати воду. Випустіть воду, вони праві, ми потім її не закачаємо ніколи. Сьогодні немає зрошення, немає де взяти води. Тому сьогодні призупинені роботи. Ці роботи проводились і тендер, і фінансування за рахунок обласного бюджету. Тому зараз робиться новий проєкт, його кошторис вже до завершення 14 мільйонів, теж дуже великий проєкт, де буде зроблений дійсно дуже гарний благоустрій, сама дамба, укріплена, без випуску води міняється в корні сам проєкт. Буде велодорожка, буде там відбойники, само полотно обласне, понятно, що навряд ли зробить, прийдеться нам
за рахунок своїх коштів, але сьогодні затрагує, значить, і саму набережну, і за, значить, за греблею ландшафтом благоустрій, тому там буде вирисовуватися хороший уголок. Що стосується греблі, дійсно, в свій час ми привели в порядок наш грибний канал, наш елінг. Сьогодні наші діти купили відповідні тренажери. Сьогодні у нас є чемпіон, двократний чемпіон, значить, Європи по греблі на байдарах каної на дистанції 500 і 1000 метрів. Він же виграв, значить, престижніший кубок міра, золоту медаль, значить, по греблі. Тому сьогодні, значить, у нас дійсно є результати. І ми сьогодні, я вам казав, що почали сам саму набережну, тому ми її до логічного, значить, кінця завершимо. Там є питання екології. Робимо, значить, очисні споруди локальні для того, щоб там забезпечити якість води і комфорт нашим дітям, спортсменам. Іван Васильович, от ви згадали спортивну школу з веслування. Ви знаєте, що є прохання до вас закупити туди рятувальні жилети для дітей, щоб вони мали змогу безпечно там тренуватися. Будь ласка. Дякую. Я не думаю, що це дуже велика проблема. Навіть при всіх фінансових проблемах, значить, я вас почув. Я думаю, що ми з депутатами це питання вирішимо. Тому що ми, ви знаєте, лодки купляли дорогі, і сьогодні допомагають народні депутати, 300 тисяч дають, тому повирішуємо. Там зовсім небагато коштують. Добре, я хочу подякувати, пане Іване, в першу чергу вам. Хочу сказати, що, на жаль, наша програма добігає свого кінця. Даю вам зараз буквально 30 секунд, це максимум з усього почутого, побаченого. Ваше заключне слово, будь ласка. Я сьогодні хотів подякувати за те, що запросили сьогодні в студію. Хочу подякувати нашим, значить, представникам преси і пані Ірину вам, як жителі Баштанки, яка знає всі наші проблеми. Значить, і тому я думаю, що ці питання, які були сьогодні задані, вони, як кажуть, відложились в пам'яті, і ми, значить, над ними, звісно, будемо працювати однозначно. І ті зауваження, які ви, ті, значить, побажання в адрес керівництва і депутатів ми відпрацюємо. Добре, ще раз дякуємо вам, пане Іване, за інформування, за інформацію, за повну, за таку вичерпну відповіді на всі запитання, які були сьогодні в нашій студії. Дякуємо нашим експертам за ваш час, за вашу увагу до нашого проєкту. Дякуємо нашим партнерам, геочесно, але на вашому обличчі дякуємо. Також я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії був голова Баштанської об'єднаної територіальної громади Іван Рубський. І ми чекаємо вас вже за місяць у звітах наживо у серпні. Ми будемо говорити про реформу освіти. На все добре.